Воно стосується трьох окремих проблем, які не врегульовані чітко законодавством, але допоможуть усунути певні суперечності. Одне з них стосується випадків, з якими стикалися окремі депутати, тому що до мене зверталися. Це коли людина прожила в одній кімнаті гуртожитку протягом 12 років, 3 роки тому переїхала в іншу кімнату, і закон нічого чітко не говорить на рахунок того, чи можна вважати це сумарним терміном проживання в гуртожитку. Пропонується заручитися підтримкою всього депутатського корпусу щодо такого питання і вважати все-таки, що це термін проживання в гуртожитку більше 5 років. І також бувають випадки, коли втрачений ордер або поселення відбувалося не ордером, а наказом якимось і таке інше. То пропонується повноважити комісію спеціалізовану, яка буде розглядати іншу доказову базу, що людина законно поселена, не обов'язково за ордером. І третє питання допоможе нам вирішити ситуацію, коли заявник зможе впливати на те, щоб приватизовувати або кімнату виключно, або частку у блоці. Тобто є різні ситуації, і з допомоги цього нашого рішення заявник зможе здійснювати вплив на це питання. Пропозиція підтримати.